Вам складно зосередитись на задачі і ви постійно відволікаєтесь, тоді це відео для вас. Згідно з дослідженнями, людина здатна отримувати увагу в середньому менше 1 хвилини. Кожні 40 секунд мозок відволікається. Тож ви можете цілий день провести за роботою, а насправді зробити дуже мало. Цей випуск присвячений боротьбі з прокрастинацією. Ми зробили огляд книги Кріса Бейлі Гіппер «Фокус. Як я навчився робити більше, витрачаючи менше часу». Автор стверджує, що майже 50% випадків ви не усвідомлюєте. Тобто половина вашого дня йде на ухвалення безсвідомих рішень. Наприклад, коли ви вчились керувати машиною, то спочатку виконували всі дії свідомо. Згодом вони стали автоматичними. Шлях додому, на роботу, в магазин. Незабаром усе дійшло до автоматизму. А тепер уявіть, що поряд із дорогою, якою ви їздите на роботу, проклали нову трасу. Вона доставить вас до пункту призначення вдвічі швидше та безпечніше. Який маршрут ви виберете? Скоріш за все, новий. Але якщо ви заручник своїх звичок і завжди вибираєте стару та перевірену, то можете взагалі не помітити нову трасу. Ви не побачите можливості. Те ж саме відбувається і в інших аспектах життя. Дивіться на ситуацію по-різному, зважаючи на всі «за» і «проти». Приймайте усвідомлене рішення, інакше мозок так і ходитиме по одній і тій же самій доріжці. Важливо практикувати навмисне зосередження. 4 кроки, які покращать концентрацію. Все починається з усвідомленості. Перший крок – визначити фокус уваги. Автор рекомендує встановити будильник і після дзвінка задуматись про те, чим ви зайняті цієї миті. Це наближає вас до мети? Ви дієте усвідомлено чи на автопілоті? Наскільки важливим є те, чим ви займаєтесь? Проаналізуйте відповіді та виділіть корінь прокрастинації. Як я проводжу свій час? На що найбільше відволікаюсь, коли потрібно зосередитись на чомусь важливому? Запишіть ці нотатки, потім вони стануть у нагоді. Те, що ви усвідомили свої відволікання, вже є великим прогресом. Тепер ви станете більш пильні. Отже, ви зрозуміли, куди спрямована увага, і залишилось направити їх у потрібне русло. Це і буде другим кроком. Тут важливими є 4 аспекти. По-перше, пам'ятати про правила 80/20, де 20% зусиль дають 80% результату. 10 завдань лише 2 матимуть максимальний прогрес. Інша назва цього правила – закон Парето. По-друге, виділіть топ-3 найважливіших справ. Перед початком робочого дня виділіть 3 завдання, які ви хочете виконати. Це можна робити і на початку тижня кварталу. Ви свідомо вибрали 3 найбільш значущі цілі. Так ви менше відволікаєтесь. По-третє, завжди вибирайте завдання, яке вам під силу. Не беріться занадто легкі чи занадто складні проекти. Завдання має відповідати вашому рівню або бути хоча б трохи вищим за нього. Інакше ви втратите мотивацію. Четверте, розбийте ці завдання на проміжні етапи та детально опишіть їх. Наприклад, вирушити до спортзалу звучить не так зрозуміло, як позайматись у спортзалі 20 хвилин під час обідньої перерви. Що ж, ми підготували всі інгредієнти для досягнення максимальної концентрації. Ви виявили відволікаючі дії, вказали цілі та розбили їх на конкретні завдання. Тепер настав час для кроку номер 3 – гіперфокус. Спочатку мозок всіляко чинитиме опір і вимагати звичних відволікань і координації. Йому це вигідно. Він думає, що таким чином працює в енергозберігаючому режимі. Як подолати первісний опір? Перше, не намагайтесь бути у гіперфокусі надто довго. Почніть із 10 хвилин. Навряд чи вам відразу вдасться отримувати максимальну концентрацію протягом години. Друге, не ставте захмарні цілі. Навчіться радіти малим перемогам. Третє, якщо у вас немає часу, щоб виконати завдання, це означає, що ви просто витрачаєте його на виконання інших справ. Наприклад, постійно кажете собі, що у мене немає часу на підготовку. Це сигнал про допомогу. Спробуйте делегувати завдання, які ви часто відкладаєте. Довірте роботу професіоналові.
Гіперфокус садить вашу батарейку. Чим сильніша втома, тим швидше вона розрядиться. Відпочинок та відновлення дуже важливі для покращення концентрації уваги. Вирушайте на прогулянку в парк, помедитуйте, займіться улюбленою справою. 5. Переконайтеся, що ви достатньо спите. Сон – це необхідна частина вашого життя, на якому все тримається. Якщо у вас недосип, то тут не допоможуть жодні поради та мотиватор. Крок 4. Дозвольте розуму блукати. Що? Навіщо ви тоді говорили про зосередженість? Річ у тім, що ви не можете постійно підтримувати гіперфокус. Уявіть свій стан після 8 години ранку посиленої концентрації. Крім того, ви, напевне, помічали, що найгеніальніші ідеї та рішення приходять поза роботою, в душі, під час прогулянки або перед сном. Автор називає це розсіяним фокусом, коли ви відкидаєте ще спроби зосередитись на чомусь одному і розсіюється увага. Зосередженість важлива для продуктивності, але для творчості потрібно сфокусуватись. Дозвольте розуму блукати. Так він становить зв'язки між ідеями. Отже, вигадає нові фрагменти інформації, які мозок поєднує для формування нових ідей. Чим багатше ваше оточення і досвід, тим більше точок ви знаєте. І чим більше точок ви дізнаєтесь, тим більш креативними стаєте. Таким чином, найкращий спосіб розвинути творче мислення – отримати різноманітний досвід та споживати інформацію високої якості. Шалений перегляд роликів або соцмереж – це порожні розваги. Немає нічого поганого, звісно, якщо ви витратите декілька хвилин на день для перегляду, але головне, що це не займало більшу частину вільного часу. Тому що ви маєте дозволити розуму вільно блукати і записувати все, що спадає вам на думку. Переспіть із проблемою. Проблема, яка напередодні здавалась важкою, вранці вже не бачиться такою безнадійною. А рішення її здається простим і зрозумілим. Під час сну обробляється вся інформація, що надійшла в мозок за день. Мозок з'єднує крапки. Прокинувшись, ми бачимо те саме завдання, але дивимось на нього інакше. Напишіть свої проблеми. Так мозок продовжить обробляти їх у фоновому режимі, утримуючи ці проблеми у свідомості. І дозвольте думкам блукати навколо неї, перевертати її та досліджувати з різних боків. З'єднання точок – те, що робить мозок, коли ви розсіюєте увагу. Він вільно пов'язує фрагменти інформації, таким чином може проникати у суть справи та створювати нові ідеї. Перевага розсіяної уваги в тому, що ви можете застосовувати її будь-який час, у будь-якому місці, на відміну від гіперфокусу. Воно не потребує певної підготовки. Використовуйте перерви, щоб розсіяти увагу так, як слід відпочити. Перерва має бути легкою і звичною, а те, що ви займаєтесь тим часом, бажаним. Наприклад, читання електронних листів під час перерви може бути легким та звичним. Але чи це весело? Вас влаштує такий відпочинок? Можливо, чашка кави і розмова з колегою в кімнаті відпочинку покращить ваше самопочуття більше. Бажаєте прогулятись? Вийдіть на двір. Зрозумійте, як ви хочете провести свою перерву. Чим частіше ви розсієте увагу, щоб заповнити розумову енергію, тим більше сил залишається для виконання найважливіших завдань. Іншими словами, розсіяний фокус допомагає розвинути гіперфокус. Давайте підіб'ємо підсумок і згадаємо 4 кроки для покращення концентрації уваги. Перший – встановіть годинник, щоб зрозуміти, що вас відволікає і куди спрямований фокус. Друге – виберіть завдання для гіперфокусування. Вона не повинна бути надто легкою чи надто важкою. Розділіть завдання на етап. Третій гіперфокус. Щоб подолати початковий опір, почніть із малого. Для першого разу буде достатньо 10 хвилин. Крок 4. Розсіяний фокус. Дозвольте розуму блукати і розслабитись. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і побачимось у наступному відео.